Вітаю, шановні! Черговий вихідний, я вже закінчую. Дивіться, закінчую робити оцей бортик по периметру. Ось так вже зроблено, ось по всьому периметру. Там, де стіна в мене 50-та, це 25-й газоблок, тобто наполовину стіни, отак по периметру викладений. Отут, дивіться, стіна 200-та, відповідно я кладу 100-й блок. Ось так це виглядає. Решта отак, от 20 сантиметрів буде заливатись плита по всьому периметру. І вона буде лежати отут і щепиться з цим бортовим газоблоком. Таким чином нагрузка буде розподілятись рівномірно по всіх стінах, включно з двома оцима несучими. От, вони щеплять хату, щоб ті стіни потім дахом кроквами не розвалювались. Зараз от роблю останнє віконце таке маленьке. І більш детально хочу показати, що і як роблю. Так. Перше. Якщо у мене от заливатись буде рівно з цим, тоді мені треба відступити вниз на 30 мм. Ось так. На 30 мм відступаю. Тому що дошку використовую для опалубки 30-ку. Ставлю по рівню, щоб цей проріз був відповідно рівним, а не косим. Тут аналогічно. Додатково перевіряю, чи по рівню в мене все сходиться. Отак виставляю. Ось. Так. Ось бачимо по рівню, тобто все добре. Якби було не по рівню, я б одну підняв, опустив, головне, щоб по рівню було горизонтально, в горизонтальній площині оце залито. Беру брусочки. Роблю отвори під довгі саморізи, тому що цим довгим отак, і він ще на 4,2 не просверлиш. Він просто зламається. Грузне в дерево і зламається, тому обов'язково треба насверлювати. І другу частинку. Тут там, де було в мене 50, там я робив на 3 саморізи. Тут 20, тому роблю на 2. Виставляю ось так на 8-ку. Це для того, щоб саморіз, коли вкручується в газоблок, його не можна перекрутити. Якщо він провернеться, він вже не буде міцно тримати. Треба на зусилля 8-ка. Ну це в мене, у вас воно може бути по-іншому. Це невеличке зусилля. То має спрацювати трещітка. Саморізи, дивіться, вони
Деякі нормальні, а деякі доволі багато трапляються вже погнуті. Якщо не помітити, то починаєш крутити, його просто ламає. Тому треба вчасно виправити його. Так. Далі все по рівню, як я відмітив, прикручую його. Бачимо, 8 мало, 9 ставлю. Бачите? Спрацювала трещітка. От на 9 це вже максимум. Якщо поставити на 10, то воно вже прокрутить саморіз в блоку і ця конструкція не буде міцно триматися. А так воно міцнюще. Далі ставимо щит. О, ідеально став. Чудово. Все. Тут вже не треба ніяких додаткових підпорок ставити, тому що всього 50 см. Ці два витримують мою вагу легко, а бетону тут буде менше. От зараз я продемонструю це. Просто візьму і сяду сюди. Отак. А бетону тут буде менше. У мене 86 кг, а бетону тут відро влізе кілограм 30. Тож, так воно і лишається. Тепер робимо бокову. Бокову. Її треба робити так, щоб вона була опущена на 20 мм. Це для того, щоб тут буде ложитись горизонтальна опалубка по всіх кімнатах. Вона 18 мм товщина фанери. І фанера має лягти на мою цю бокову опалубку, отак впритик до стінки. Тому я опускаю на 20 мм. Тобто на 20, товщина фанери 18, десь там плюс-мінус 2 мм. Якщо буде щілинка, воно не грає ролі, а головне, щоб потім воно не терчало, ніде ж не довелося перекріплювати. Тому ось так. І тут відмічаю. Щит поклав не тою стороною. Тут вона просто випирає дошки, не став її обрізати, бо зовні вона не заважає, а всередині немає нічого випирати. Ось так.
55-м саморізом. Так, перевіряю, чи не змістився. Ну тут бачу чітко. Тут інший бік воно не стає, тому використовую рівень, щоб продовжити його. Так, все теж чітко. Тобто фанера ляже отак зверху на нього. От. Ось така історія. Так, беру ще 3 саморізи. Оцей боковий щит, на нього буде тиск. Хоча тут бетону небагато, тут не буде тиску. Хоча оце плюс 20 см. Відповідно, якихось 80-70 кг і буде. Тепер знов беру сверло і роблю отвори під довгі саморізи, отут з боків, щоб щит ще закріпити цей горизонтальний до газоблоку. Тут не буду економити, кожен бік на 3. Простіше перекрутити зайвий саморіз, ніж потім цей щит просто відломить напором бетону. З бетоном завжди треба робити з запасом. Якщо бачите, що міцно, вже достатньо цього, тоді треба зробити ще трохи. Так, знову ставлю на 9. І беру 6 довгих саморізів. І так я кожен щит робив. З кожного боку по 3 отаких 150-х саморізи. Де я тут робив його? Там щось в дірочці є. Ой, бачите. Тут, коли я збільшив, головне не перекрутити. Бо він тільки один раз перекрутиться в газоблоку і все, він сам вивалиться, вже не буду тримати. Така от особливість. Повернув назад на 9 і кручу далі. Тут мертво, його вже зубами не віддереш.
Далі, наступний крок. Наступний крок це плівка. Для чого потрібна плівка? Не для того, щоб тут було все рівно. Хоча і для цього теж, але рівність тут не потрібна, бо це буде все одно все шпаклюватись гіпсокартоном чи ще чимось. А плівка потрібна, щоб з бетону не витікало оце його молочко. Тому плівки цієї вистачає. Люди зазвичай її просто на смітник викидають, але вона дуже зручна, ця плівка від газоблоку, від упаковки. Я її завжди використовую. Таким чином вона отримує повторне використання. Відповідно, спричиняється менше шкоди оточуючому середовищу. Все. Тепер залишилось поставити бортик. Отак газоблок я поставлю в рівень з цим. А те виходить, мені треба розрізати блок. Значить, буду різати. Скільки мені треба? От, 133 сантиметри. Значить, 132 мені треба блоку. І маленький кубик тут перекрити. 132 пішов, значить, різати блок. Так, за допомогою шабельної пили, яку я вже показував, понарізав отакі, буквально за кілька хвилин. Дивіться, рівнюсенько, ідеально і не витрачаєш багато часу і сил. Тобто сили витрачаєш на кладку всі. Тому, якщо таке робите, шабельна пила обов'язково має бути. А інакше будете вхекуватись, пиляти пилкою газоблок і рівно розпиляти доволі важко, треба набивати руку, а тут готово. І прийшов час укласти його це і закрити цю справу. Значить. Так, щось тут. Сюди я навіть не передбачив кубик. Зараз принесу щось, вкладу. Добре.
знайшов. Он ще й підійде. Фух. Пиляти цією ручною пилою мною важливо. Є. О, ідеально. Тут камінець цей. Фух. О, а цей сюди сідає, якраз добре, що я його взяв. Одразу його і вкладаю. Прекрасно. Сів, все. А оцей простір буде залито бетоном. От, таким чином тут буде вже перемичка бетонна. Ну і одночасно з плитою перемичка буде з'єднана. Далі виставляю по колу, по периметру. Треба врахувати, коли якщо виходять такі карлюки, як в мене отут. Це не страшно, але нюанс в тому, що йде більше клею. Оце треба зважати. Але клей не такий вже й дорогий, 117 гривень мішок. В принципі, його можна витратити і гірше від нього не буде. Теплопровідність в нього майже така сама, як газоблока. От. Але він міцніший. Саме за рахунок клею тримається весь цей газоблок. Бо сам по собі він дуже крихкий. максимально тонкі,
Я завжди кожен крок підстукую, щоб він ідеально склеївся з піперей. І не залишалось вертикальних швів, через які можна бачити вулицю. Ось так. Тепер в мене закінчився клей. Піду замішувати. Мені багато не треба, тому замішаю зараз буквально пів літри клею і мені вистачить. І тоді продовжимо. Наколотив клею. Трохи він рідкуватий в мене вийшов отакий, але це не страшно. Все, роботи закінчені. Дивіться, по периметру, по всьому газоблок. Відповідно, монолітна плита перекриття. Вона не буде в жодному місці стикатись з зовнішнім середовищем. Тобто мінімальна це 100-й газоблок, але по всьому периметру це 25-й газоблок. Воно виходить, що цей фундамент утеплений. І отак треба робити. На це я додатково, окрім стін, я вже рахував, показував кошторис. Додатково я витратив рівно одну упаковку 25-го газоблоку. Значить, упаковка це 2,16 куба. Також половину упаковки 100-го газоблоку. Ну, 100-го це я докладував перестінки, ну і оця частина, половина упаковки це ще 1 куб 100-го газоблоку. 3 куба виходить. Значить, на оце те, що я доклав, значить, по всьому верху, разом з клеєм виходить плюс 10 тисяч гривень. Тобто ось стіни мені вийшли, значить, виходить все разом 350 тисяч гривень. Ось так. Тепер наступний етап. Слідкуйте, підписуйтесь. І наступний етап покажу армування
як я буду армувати ще перемички окремо, а потім армування всього периметру, опалубка по всьому периметру горизонтальна і заливка монолітного перекриття. А зараз все. Дякую всім за увагу. Всім пока.